привіт! Вітаю вас на телеканалі «Рає». Це програма «В десятку» і я, Ольга Гритів. Настрій у мене прекрасний, адже за вікном літо, скоро у відпустку. Та не засмучуйтесь, мені до неї ще трішки далеченько. А от сьогодні я уже для вас традиційно підготувала порцію веселих жартів та хорошого настрою. Ну що, розпочинаємо? Про нову поліцію жартів ходить чимало. Хтось з неї кипкує, хтось вважає її чимось новим та цікавим. Ось, що я знайшла в інтернеті з цього приводу. Дивіться. Знаєте, інколи мені вже стає шкода цих хлопчиків та дівчаток. Це включай. Включай. Ой, напевно, кожен із вас хоча б раз в житті переживав втрату коханої людини. Вас залишали, ви когось залишали. Ось герої наступного відео знаються на цих справах, як ніхто інший. Ех, шкода мені хлопців, ото дівки нинче пішли. Мене ти вчора бросила, замотила і Сашко. Тепер немає смисла жити, піду повішусь за селом. І хоч закрила моє серце дверь, і я поняв, що жизнь боль. Як триматись, хто дасть совєт, дасть совєт. Чула цей, послухай, що скажу. Я любив тебе так сильно, як кролі траву. Тепер не сходить сонце в ронці у хоролі, бо закінчилось найбільше на хуторі Лавсторі. Я помню, ми з тобою бризкали жука, і Амур поцілив точно стрілою у Женька. Я думав, після свадьби покажу тобі весь світ. Семенівка, Шишаки, Санжари, Терешки. Я дарив тобі цвіти ранньою весною, а ти вкрала в мене дома дві сумки перегною. Виставлю дві фотки собі у інстаграмі, де ми коло свиней, закохані в сараї. Щоб купити тобі сандалі і серебряний колон, продав шістьох індиків і газовий балон. Тепер ти із Вадімом і не скриваєш пафос, бо в нього дві корови і красний Деоланос. Мене ти вчора бросила, замутила і Сашком. Тепер немає смисла жити, піду повішусь за селом. І хоч закрила моє серце дверь, і я поняв, що жизнь боль. Як триматись, хто дай совєт, дай совєт. О, Господи, та навіть єнот катається краще на велосипеді, ніж я. Ось так катаюсь я. А ось так єнот. Блін, Гриців, та навіть єноти вміють їздити нормально на велосипедах, а ти ні. Коли твоє життя – суцільна чорна смуга, погода погана, та й ніхто кісточку лишній раз не кине, то треба не засмучуватись. От Барсік так і робить. Просто собі танцює пес. Оце я розумію оптимісту. Поважаю таких от собак, та й людей-оптимістів теж. Thank you.
Аби лапи вашого песика були підкачені, ну там різні біцепси, таке інше, дивіться, що потрібно робити. І вже бігом після цього відео пішли займатися спортом своїм псом. Не лінуйтеся, песик буде вам дуже вдячний. А ти видів мою дівчину? Видів. Миколка так любить свою Галю, що навіть пісню їй написав. Супер-мега-хіт уже просто сьогодні в нашій програмі. Дивіться та заздріть цій парі. Ото любов, ото вчинки. Ви бачили, яка у мене дівчина села? Видів. Так ти бачу? Ні, я видів. Якось літом я прийшов у клуб, всі танцюють та відпочивають тут. Я посидів та й випив пару грам, з пацанами сфоткався на інстаграм. Чуєш? Оу, це чекін, бачиш? Оу, це лайки, слухай. Оу, це серце, і воно для тебе б'ється. А ти бачив мою дівчину з села? Видів. Так ти бачив? Ні, я видів. Я підійшов до тебе і мовчав. Ти мене сварила за ті 100 грам. Пару компліментів тобі сказав. Вибачаючись, тебе у носик цілував. Чуєш? Оу. Кохаю, бачиш? Оу, моргаю, слухай. Оу, питаю, люди добрі. А ви бачили, яка у мене дівчина в села? Видів. Так ти бачив? Ні, я видів. Бути невисокого росту – то біда. От приходиш ти в нічний клуб чи бар, а там є такі височенькі стільчики, так? От на них дуже важко залазити, ну особливо мені та й іншим невисокого зросту. Мені здається, коли я намагаюся це зробити, воно виглядає приблизно ось так. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Ця дівчинка в темі з самого дитинства. Прошарила мала, що робити, аби на тебе звернули увагу. Oh,
Я і Сара кльова пара, Роза і тюльпан. Ці слова якраз про наступні відео. От малі вже з дитинства привчають себе до дорослого життя. Ця пара буде дуже творчою, бо обоє планують займатися танцями. Baby, take off your coat. Real slow. Baby, take off your shoes. I'll help you take off your shoes. Baby, take off your dress. Yes, yes, yes. You can leave your hat on. You can leave your hat on. You can leave your hat on. Ці спекотні літні дні просто хочеться не вилазити з прохолодного басейну. От, до прикладу, в Мурчика нема такого задоволення, але він знайшов вирішення цієї проблеми. Котик рятує себе від спеки як може. Дивіться. Речі, цей кіт чимось нагадує мені, скажу вам по секрету, мого оператора. Він теж часто приходить зі зйомки і так себе вприскує. Угу. І на сам кінець, аби у вас настрій був чудовим, а ви посміхались на всі 32, набирайтесь позитиву від цього малюка. Оф, оце сказанула. Поет? Дивіться відео. I'm feeding Jaeger, Jaeger popcorn, and she just loves it. Наразі це все. Та не засмучуйтесь, вже зовсім скоро ми з вами зустрінемося. А тим часом я побігла для вас готувати вже традиційну порцію веселих жартів та хорошого настрою. А ви залишайтесь на нашому телеканалі. Це була програма «В десятку». Бережіть себе та Україну. Па-па!